Ситуацію на пункті пропуску станом на сьогоднішні дні можна охарактеризувати однією фразою – літній бум. З великою швидкістю створюються довгі ряди транспортних засобів. Найбільш активними є ділянки українсько-угорського кордону. Це такі пункти пропуску, як Вилок та Лужанка. Це ще стосується пунктів пропуска, які є на ділянці відповідальності Мукачівського прикордонного загону. Дещо спокійніша ситуація є на пунктах пропуску Дзвінкове та Косино. Що стосується українсько-румунської ділянки кордону, це пункти пропуску Солотвино та Дяково. Там взагалі вкрай рідко виникають ситуації, коли є значні збільшення пасажиропотоку. Много машин, кажуть, много бусів їдуть, да. Ну, кожен повний почти. І за те, що не працює, за те, що много машин. Трошки черги є. На всіх задержуються люди. На всіх, хто може. Тим не менш, сказати, що ситуація на пунктах пропуску несприятлива для виїзду за кордон, не можна. Черги, що періодично з'являються на кордоні, так само швидко і зникають. Не в останню чергу через активні міри запобігання утворенню черг. Зараз варто зазначити, що дещо зростає пасажиропотік у ранішні часи, тому що люди намагаються перетнути кордон до настання спеки, але ну, не завжди це є таким традиційним явищем. І також зростає пасажиропотік незалежно від того, чи це туристичний сезон, чи це якби є, ну, звична пора. Завжди зростає пасажиропотік у період проведення вихідних та святкових днів, а також передсвяткових. При збільшенні пасажиропотоку застосовується практика як так званого реверсного руху. У разі накопичення стрімкого збільшення пасажиропотоку включається та здійснюється два ряди на виїзд або на в'їзд, відповідно. Застосовуються додаткові робочі місця і оформляються особи вже швидше. Ситуація із збільшення пасажиропотоку у літній період, період літніх відпусток, дитячих канікул є звичною щодо збільшення пасажиропотоку, і прикордонники завжди до таких ситуацій готові. Задля цього збільшуються робочі місця, використовується за необхідності практика реверсного руху і вживаються вичерпні заходи для того, щоб мінімізувати ті хвилини очікування в чергах. Прикордонна служба заспокоює. Черги сьогодні набувають стихійного характеру і хвилюватися за свій вільний час не слід. Робиться все можливе, щоб ваше перебування на кордоні пройшло максимально швидко.